Голівудські кінопродакшени витрачають шалені гроші на декорації для фільмів жахів. В той час, коли у Кропивницькому є власний шикарний майданчик, гідний Оскару, і долучитись до високого світу мистецтва приїхав «Народний контроль». І ржаві прогнивші труби, спека, пара, надзвичайно висока вологість і, зрештою, величезні таргани. Усім цим можуть похвалитись мешканці будинку на Паученка 51/44. Жити, звісно, опасно не жити в цьому домі, тому що, ну, як я сказала, дуже багато проблем, і хоч якісь потрібно рішати. Ноги більшості проблем ростуть з підвалу, а точніше з тепломережі, що давно в катастрофічному стані. Из-за этого потом пошла большая сырость, из-за этого у нас вот грибок появился в этом. Ну и проблема вот это вот, то, что здесь тараканы бегают, вот такие. У меня бегали по ванне вот такие великие тоже тараканы. А теперь тем я с цементом, с песком заделала их 50 на 50, и теперь у меня забили, но за все в ванне у меня немає тараканов. А у соседки в четвертой квартире, та, что в госпитале сейчас, у нее и сейчас их повно. Підвал, наче сауна. Від пари вмить запотіває навіть об'єктив камери. М'яко кажучи, тут тепло. Значить, за труби не беретесь, дівчатка, тільки за стіну опираєтесь, якщо невдобно. Стіна облазить, впадає від пари, ну що ж зробиш? Чіпати труби дійсно не варто. Або щось зламається, або ж можна обпектись. І ржаві комунікації тримаються на чесному слові. Майстер сказав, щоб ніхто з жильців не підходив до цього крана і не трогав його, тому що він дуже туди, пів міліметра туди, і він не вдержить воду, і вода затопить перший етаж і весь підвал. Біди у людей через труби і на горищі. Там вони так само аварійні. Знизу з підвалу пара йде, жара за 30, а зверху вода тече. Теж з тих же ж комунікацій. Отак і живемо. Знизу гріють, зверху лють. Приходжу сюди в спальню, тут з потолка біжить вода, коло шкафа, і вже хлюпає по полу, вода вже набрався ковір, усе вже протікає. Чи чекати людям покращень, чи так і жити на пороховій бочці, журналісти запитали у ЖЕО номер 2. Там запевняють, триматимуть під контролем проблему, робитимуть усе можливе, аби її вирішити. Мережі потребують капітального ремонту. На підставі цього ми подали пропозиції до Головного управління житлово-комунального господарства щодо розгляду наших пропозицій і включити цей будинок на заміну мереж у 2018 році. Сподіваємось, врешті страждання мешканців будинку закінчаться. Анастасія Квятик, Станіслав Люцько, Народний контроль. Звертайтеся до Народного контролю, телефонуйте 0800 502 945.